Доброго ранку, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Відсьогодні призупинено навчання у 6 школах Хмельницького. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. На карантин закрили Хмельницьку гімназію номер 1, школи номер 18, 25, 30, номер 8 та НВК номер 10. Саме в цих закладах освіти зафіксовано високий відсоток захворювання учнів, додає Світлана Губай. За словами чиновниці, рівень захворюваності у школах будуть відслідковувати щоденно – і за потреби призупинятимуть навчальний процес і в інших школах міста. Документальний фільм «Позивний «Зеніт» частину 5» демонстрували хмельницьким старшокласникам у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це третій фільм про російсько-українську війну, про оборону Донецького аеропорту, показ якої організував у обласному центрі 8-й полк спеціального призначення. Це п'ята частина документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Події фільму розгортаються під час захисту Донецького аеропорту з веденим загоном добровольців повітряних сил України з червня по серпень 2015 року. Роботою всі, пане. Ми ждемо підходу. Витягаєш? Скажи, пане, б'ють по українській армії 120 міномета, переміля нету, брехня! У фільмі йдеться про протистояння в бою з противником, про відпочинок бійців на передовій, про груз 200 і міни, на які не трапляють бійці. Дуже мені віщо дуже простий доходчий. Є життя, є смерть, є задача, яку можна виконувати. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Олег Фугело каже, такі фільми створені якраз саме для того, щоб молоде покоління розуміло, хто такі військові і чим вони займаються. Це і елемент патріотичного виховання молоді на даний момент, і частково, напевно, донесення дідлахам старшої школи, що відбувається на війні, як живуть наші бійці на передовій, саме побут, відношення офіцерів і солдатів, певні дії хлопців під час бою. Учні кажуть, фільм цікавий, почуття від перегляду стрічки суперечливі. Я хочу, щоб вони жили. Вони не зациклювались на тому, що вони були на війні, як інші люди, які там пробули. Є такі, що закриваються. Я хочу, щоб вони були відкриті. Мене фільм дуже вразив, і я вважаю, що після такої стрічки ти починаєш цінувати кожну хвилину, проведену під мирним небом. Хочу подякувати хлопцям, чоловікам, які за нас воюють, які дають нам змогу вийти на вулицю, вийти в школу, погуляти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Річки Случ та Хомора забруднені, проте загибелі риби у водоймі не фіксують. Про це свідчать результати інструментально-лабораторних досліджень, які були проведені 15 та 20 січня цього року, розповідає начальник відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб. За результатами проведення інструментально-лабораторних досліджень, проби відбирались в 9 точках моніторингу і встановлено перевищення хімічного споживання кисню. Якщо при 15 січня відбирали ми проби і рівень ХСК в точці відбору на межі областей Хмельницької і Житомирської становив 70 мг на сантиметр кубічний, то 20 січня цей показник становив 90 мг на сантиметр кубічний, при нормі не більше 50. Наталя Сологуб каже, що результати досліджень водойм свідчать про те, що річка забруднена, але інформації про причини забруднення аналізи не дають. Все ж таки, Понінківська картонно-паперова фабрика своєї діяльності, звичайно, наносить шкоду в річці Хомора. Картонно-паперовій фабриці, як суб'єкту господарювання, встановлені так звані гранично допустима концентрація скидів забруднюючих речовин в водний об'єкт. За результатами інструментально-лабораторних досліджень, нами було встановлено, що дане підприємство перевищує скиди з скидує з перевищенням гранично допустимих концентрацій. У зв'язку з чим інспекція звернулася до облводгоспа з листом про перегляд цих ГДК. Крім того, інспекцією було
подано позов про скасування дозволу на скиди забруднюючих речовин даному підприємству з перевищенням. В минулому році ця справа була виграна, там, скажімо так, інспекцією, але підприємство подало, оскаржило це рішення, і 5 грудня в 8-му Львівському адміністративному суді відбулось слухання, де суд задовольнив позов картонно-паперової фабрики, з чим інспекція, звичайно, не погоджується. І зараз дана справа знаходиться на касації в Вищому господарському суді. Один раз на місяць Державна екологічна інспекція Хмельницької області відбирає проби поверхневих вод річки Случ та Хомора. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!